Готуємо дуже соковиті запечені котлети з моцареллою. Вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесою Піжик». Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних запечених котлет. Вони всередині з моцареллою, вони є більш корисним варіантом, адже ми їх запечемо, а також приготовані вони з індички або можете взяти курку, ну те, що у вас є. Це корисно, це швидко, це соковито і дуже смачно. Приготуємо ми їх сьогодні з індички, можна взяти курку або будь-яке м'ясо, що у вас є. Можна їх зробити з начинкою, можна без. Основа просто ідеальна, смачно, соковито і дуже швидко. Вам не потрібно стояти довго біля плити в таку от шалену спеку. Цілих 18 штук ось таких от чималих красунь і моцарела, яка просто тягнеться всередині. Майте скуштувати. Готуємо! Щоб приготувати такі смачні котлети, вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і слідкуйте. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з подрібнення таких продуктів, як цибуля, одна картоплина і часничок. Я буду подрібнювати блендером, причому в таку пухку масу, дуже-дуже перетерту. Можна натерти на дрібну тертку. Або ж ручною м'ясорубкою зробити. Бачите, прям соковита-соковита маса. В миску відправляю фарш. В мене індичий, можна курячий, можна з телятини, зі свинини, який хочете. Сюди ж відправляємо цибулеву картопляну масу, два яйця, висівки в мене пшеничні, можна замінити на вівсянку, наприклад, або ж додати борошна. Сіль, спеції, коріандр, це в мене паприка. І все гарно перемішуємо. Ось так. Фарш виходить такий, ну прям повітряний, дуже пухкий. Він не має бути забитим. Тепер в мене була моцарела, я її буду нарізати на ось такі от, бачите, смужки. Можна натерти і покласти всередину, можна квадратиками, трикутничками, або ж зовсім не класти. Духова шафа вже розігрівається на 200 градусів. Верх-низ, без конвекції. І ось так формуємо. Беремо таку чималеньку котлету на всю долоньку, вони зменшаться при випіканні. Ховаємо туди сир. Можна начинку з грибів і смаженої цибулі, як хочете. І формуємо ось такі от красуні. У мене вийшло 18 штук, ще 3 буде допікатися знизу окремо. І зверху змащую рослинною олією, це в мене оливкова. Ось так, буквально 1,5-2 чайних ложки. Все, 200 градусів, запікаємо 25 хвилин. Далі знижуємо температуру до 180 і запікаємо ще 20 хвилин. Тобто всього готуємо 45 хвилин. Враховуючи сьогоднішню ситуацію зі світлом в Україні, плюс такого рецепту в тому, що ви швидесенько їх зробили, поставили їх в духову шафу, поки вони готуються, ви займаєтесь своїми справами. Тому обов'язково зберігайте рецепт і незалежно від того, чи ви їх приготуєте на пательні, чи запечете, як я, це буде все одно смачно, це буде корисно і це швидко. І подивіться лише, які вони виходять апетитні. З них не тече олія, вони гарно проготувалися. Погляньте, який сюрприз чекає на нас всередині. Дивіться. Ідеальні. Сир тягнеться. І зараз я спробую показати, які вони виходять соковиті. Бачите? Готуйте саме так, як я показую. Ну що, друзі, традиційно куштуємо. Зараз хочу вам розламати і показати. Дивіться. Ви це бачите? Боже, які вони соковиті. Зараз спробую показати це зблизька, але спочатку скуштуємо. Як би це нескромно не звучало, ну це найсмачніші котлети, які я їла. Дуже соковиті, ніжні, всього вдосталь. Головне, зробіть так, як я пропишу в рецепті, і ви точно не помилитесь. Погляньте на цю красу. Це ідеально. Це смачно.
Це не жирно. Не хочеться витрачати час, а хочеться лише насолоджуватись. Забирайте рецепт, готуйте обов'язково і ви точно мені подякуйте. Усім смачного! Що ж, друзі, я бажаю вам смачних страв і поділіться своїми, можливо, лайфхаками, секретиками у приготуванні таких страв. Що ви додаєте, щоб котлети були дуже соковитими?